Якщо ви продали товар у Сполучені Штати, без заповнення цього документу його не пропустять в країну. У цьому відео ми розберемось, як виглядає процес заповнення Prior Notice для FDA. А більше важливих ексклюзивних деталей можна побачити у статті, лінк на яку буде в описі під відео. Це заповнення треба робити кожного разу перед кожною відправкою. Але нічого страшного в цьому немає. Займає приблизно 5-10 хвилин. Перший крок, який потрібно зробити, це залогінитись в онлайн-аккаунт Administration OAA. Після цього ми переходимо в Account Management і тут листаємо вниз і Other FDA Systems, де ми знаходимо Prior Notice System Interface. Це інтерфейс, в якому ми будемо створювати цей Prior Notice. І перший крок, який треба зробити, це Create New Web Entry. Це дозволяє нам створити цей Prior Notice, який ми будемо заповнювати і відправляти. Enter Type. Ми вводимо, як ми будемо відправляти свою посилку. В нашому випадку це, скоріш за все, Mail Commercial. Але якщо ви така людина, яка хоче заповнити, прям що все точно дійшло, навіть не комерційно, то можна Non-Commercial Sender. Після цього ми переходимо на іншу сторінку, де заповнюємо дату, коли ми збираємося відправляти орієнтовно, і як багато Prior Notice ми хочемо заповнити. Submitter ми заповнюємо, що саме ми відправляємо, і обираємо свою локацію, тобто країну. Далі треба натиснути Enter Submitter, ввести свої деталі і натиснути «Зберегти». І потім підтвердити, що все правильно. При цьому тут є такий пункт Food Facility Registration Number. Якщо ви маєте цей номер, то, напевно, вам це відео не треба дивитись. Ви так все знаєте. В моєму випадку цього номеру немає, і в цьому відео я розповім, як відправляти, не маючи цього реєстраційного номеру. Далі обираємо отримувача в Сполучених Штатах. Обираємо, що отримувач не ви, і нажимаєте ввести його деталі. Enter US Recipient. Вводимо деталі отримувача. Натискаємо «Зберегти». І ще раз натискаємо «Зберегти». І ми зробили Web Entry, тому зараз переходимо до наступного пункту, другого Create Prior Notice. Обираємо, з якої країни відправляємо, це, звичайно, Україна. Вводимо Product Information. Тут треба натиснути FDA Product Code, Search, просто Search. І можна написати одразу Common or Usual Name, Market Name. В мене це Roasted Coffee Beans, тому що це усмажена кава. Натискаємо пошук, і в нас видає, яку саму продукцію ви відправляєте. В мене це кава в зернах з кофеїном, тому я обираю перший пункт. Далі ми обираємо packaging method, як вона упакована. В мене поки що це пластикова упаковка. І тут головний пункт, якщо ви продаєте каву, process applied. Тут обираємо heat treated, тому що вона обсмажена. Після цього натискаємо select. Тепер вводимо кількість і пакування. І натискаємо просто кнопочку Wizard. Тут ми обираємо Package чи Bulk Shipment. Якщо у вас 143 тонни, то можна bulk відправляти. Якщо у вас просто коробочка, то перший пункт. Нажимаємо Next. Кількість. Тут вас просять натиснути скільки грамів в одній упаковці. І взагалі як воно вимірюється. Я пишу в грамах, тому я обираю грами. І пишу 250, тому що в мене 250 грамів кави – це одна упаковка. Package type. Далі обираємо, в що кава запакована. В мене це bag, тому що це пакунок кави. І скільки цих упаковок ми відправляємо. В мене це 12 штук, але з деяких причин митниця їх наша не пропустила, тому 12 забагато. Але переходимо далі. Обираємо тип пакування. В що саме запаковані ваші товари. В мене це один бокс. Тобто, якщо ви відправляєте в декількох коробках, обираєте там дві коробки. І тут натискаємо не Next, а Finish. Тому що ви можете ще одне пакування додати. Тобто, рівні пакування тут можна додавати Next. Нажимаємо OK, якщо все правильно. І ось воно заповнилось. І тепер Refusal Information. Це якщо в якійсь країні у вас не пройшла посилка з якоїсь причини, ви кажете, куди саме, і обираєте цей пункт. В мене це no, тому що скрізь кава доходить нормально. Натискаємо Save і переходимо на інший пункт. Тут саме цікаве. Manufacturer. Ми обираємо, хто виготовив каву. В мене це Україна.
Country of Production Україна і вводимо, хто саме її зробив. В моєму випадку це радіокави, я заповнюю їх деталі, які я знаю. Тобто просто їх адресу, обов'язково zip-код, поштовий індекс. І тут найголовніше. Ми обираємо reason the registration number is not being provided. В цьому всьому manufacturer ми обираємо, якщо у вас, звичайно, немає, ми обираємо пункт K. Unable to determine the registration number. Тому що ми не можемо його визначити. Але якщо у вас підприємство, то краще зробити це нормально, щоб просто зберегти це і менше кроків буде в наступних відправленнях. Натискаємо Save. Prior Notice Shipper заповнюємо, що ви відправляєте. Тобто всі свої дані повторюєте. Після цього натискаємо Save Prior Notice. Нарешті. Далі скролимо вниз, нажимаємо Yes, якщо все правильно. Знову натискаємо Yes. І нажимаємо Print Summary. Зберігаємо, роздруковуємо. І на зворотній стороні відправлення додаємо це. Тобто на пошті кажете, що зі зворотнього боку від адреси наклеїте цю штуку. Вони там в пакетах це все зроблять. Але головне їм це сказати, тому що вони можуть покласти, наприклад, всередину. Зазвичай в цей пакетик я також кладу інвойс. Але я кажу, щоб на пошті зробили, щоб зверху був не інвойс, а щоб був FDA, тому що, як на мене, він важливіше. На цьому все. Якщо відео було корисне, можете подякувати мене, підписавшись на Patreon, ставши мембером каналу або просто купивши кави на eBay.